У Ростовській області палає Новошахтинський НПЗ. Білгородщина не відстає. Там теж горить нафтобаза. Місцеві скаржаться на атаку дронів. Великий вогонь піднімається над містами. Прямо зараз розкажемо усе в подробицях. В ніч на 6 червня на Новошахтинському заводі нафтопродуктів у Ростовській області прогріміли вибухи та почалася сильна пожежа. Ну что я могу вам сказать, товарищи? Полные. У нас нефтик подорвали. Нефтяной полыхает. Полыхает. Вышел на улицу, стою, снимаю. Бахало тут во все стороны летело. Пережити чину пожежі на НПЗ у Новошахтинську без варіантів спричинила атака дронів і ще й не одна. Навіть російські ЗМІ не приховують цей факт і пишуть, що завод у Ростовській області атакували безпілотники. У місцевому чаті учасники писали, що чули кілька вибухів, а губернатор Ростовської області Василій Голубів повідомив про надзвичайну подію близько третьої ночі. Далі цитую. В результаті атаки БПЛА возник пожар на Новошахтинском нефтеперерабатывающем заводе. На месте работают службы экстренного реагирования. Информация о пострадавших уточняется. Кінець цитати. За його словами, вогонь спершу поширився на 50 квадратних метрів, потім розширився до 100. До осіння відразу залучили більше 100 пожежників і 15 одиниць техніки. Окупанти почали працювати на місці влучання, однак цю роботу довелося припинити. За словами Голубіва, на НПЗ почалася повторна атака. Поки дрони працювали ще раз, росіяни підготували пожежний потяг. Це, до речі, вже третя атака саме на цей НПЗ. Перші дві були у березні та квітні цього року. Після них, на повідомлення росіян, також за їхніми даними, завод зупинив роботу. І варто зазначити, що Новошахтинський завод знаходиться приблизно за 60 кілометрів на північ від Ростова. І це єдиний НПЗ у Ростовській області, тому об'єкт дуже і дуже важливий для регіону. І, звісно, для армії РФ. 6 червня в Росії спалахнула ще одна пожежа на нафтобазі у Старому Осколі Білгородської області. Вогонь на Староскольській нафтобазі зайнявся, звісно, після атаки безпілотника. Після вибуху спалахнув один із резервуарів, про це навіть повідомив губернатор регіону Гладков. Він переконує, що з пожежею оперативно впорались. Далі цитую. ВСУ з помощью дрона «Камікадзе» атакували нефтебазу на території Староскольского городского округа. В результате взрыва произошло возгорание одного из резервуаров. Четырьмя пожарными расчетными ошак возгорание был оперативно ликвидирован. Взрывной волной выбило окна в здании охраны. Пострадавших нет. Кінець цитати. Що ж, друзі, сьогодні гарний нічний урожай і пишіть нам свої враження від побачення. Не забувайте підписуватись також на Фабрику новини і ставити вподобайки.